У Миколаєві навпроти Каштанового скверу відбувся благодійний ярмарок «Твори добро, бро». Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» повернувся у спорткомплекс «Надія». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом випуску на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Фотозони, ярмарок із смаколиками та спецтехніка. У Миколаєві навпроти Каштанового скверу відбувся благодійний ярмарок «Твори добро, бро». Благодійний ярмарок на допомогу маленькому миколаївцю Патрику. Це маленький хлопчик, якому 1,5 рочки. І за свої 1,5 рочки він вже пережив 3 дуже тяжкі операції. 2 на серце і 1 на легкі. І після цих операцій дали ускладнення на слух. І мальчик зараз не чує нічого. Йому терміново треба робити операцію на вуха, щоб повернути слух. Ця операція коштує 50 тисяч доларів. Роблять за кордоном таку операцію. Є рахунок у батьків. І, до речі, ми вже зібрали 36 тисяч, 34 тисячі. Залишилось ще 16 тисяч. Тобто ми досягаємо нашої мети. Долучились до благодійного ярмарку молодіжні організації, співробітники головного управління ДСНС України у Миколаївській області та поліцейські. Ми долучилися до благодійної ярмарки «Твори добро, бро» на допомогу маленькому хлопчику Патріку для того, щоб йому зробити операцію. Ми не могли залишитись осторонь даної благодійної ярмарки, тому що ми мешканці даного нашого міста Миколаєва повинні всі один одному допомагати. Якщо ми будемо всі разом, то можливо буде більше добрих людей. Рятувальники не можуть осторонь залишатись, коли у людини є якась справа, в якій можна прийняти участь саме в благодійному напрямку. Не тільки порятунок людей з пожеж на воді, це наша безпосередня участь потрібна, а також і в таких простих буденних ділах для дитини, які дуже важливі і можуть змінити все його життя. Ми випекли імбірне печиво з логотипом 101, і саме таким чином ми приєднаємося до цієї акції. Тобто не тільки візуально, а й ще ті кошти, які саме організатори виручать з цього печива, підуть на лікування дитини. Окрім цього, ще наш колектив також перерахує кошти за своїм бажанням. Кожен рятувальник також до цієї акції приєднається таким чином. Яна Давиденко придбала смаколик та брошку на благодійному ярмарку. Говорить, про акцію дізналась із соцмережі. Я прийшла, щоб взяти посильну участь в зібранні коштів, ну і заодно трошки скупитися на цій ярмарці, тому що ми бачимо, що миколаївців небагато, але, ймовірно, це лише початок робочого часу, робочого дня. Ви розумієте, що перераховувати гроші на рахунок – це трошки інша історія, ніж коли ти бачиш, що ти віддаєш їх в руки людям, які, до речі, оцінили свій товар куди нижче ринкової вартості. Ярмарок тривав з 12 до 18 години. Всі виручені кошти передадуть батькам хворого хлопчика. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вперше за останні 3,5 місяці зіграв у спорткомплексі «Надія». Команді Віталія Чернія протистояла четверта команда турнірної таблиці «Баскетбольний клуб Запоріжжя». Перші 5 хвилин матчу суперники відіграли без значних відривів у рахунку. Втім, друга половина першої чверті завдяки 3 дальнім влучанням від Віталія Зотова завершилася на користь господарів 29-20. У другій 10-хвилинці хід гри змінився на користь гостей. На велику перерву суперники пішли за рахунку 49-47 на користь Запоріжжя. Надалі гостям вдавалося відірватися на 10 балів, але до закінчення третьої чверті корабели наздогнали суперника 66-66. У заключній чверті гості здобули 9-очковий гандикап і цього разу не дозволили миколаївцям відігратися. Підсумковий рахунок 79-88, перемога Запоріжжя.
Це була остання інформація ранкового блоку новин. Далі дивіться продовження програми «Ранковий новий день». А випуск новин наступний дивіться о 13:30.